ми будемо відбудовувати один за одним об'єкт інфраструктури, який був знищений. І зараз, працюючи на посаді голови фракції Народного фронту в парламенті, робимо все для того, щоб бюджетом передбачалося збільшення фінансування як на розбудову знищеної інфраструктури, так і підтримка того курсу, яку було взято прем'єр-міністром Яценюком, з тим, щоб не менше 5% валового внутрішнього продукту йшло на підтримку національної безпеки і оборони. Це наш обов'язок, і ми будемо його дотримуватися.